У Хмельницькому всерйоз взялися за тіньову зайнятість. Від початку червня в обласному центрі стартували перевірки бізнесу. Лише за 2 місяці інспектори праці відвідали 120 роботодавців. Виявлено 53 неоформлених працівника. Роботодавцям вказано на їхні порушення, зроблено зауваження, попереджено про великі штрафи, які існують. Якщо виявлено неоформлено працівника і неофіційно трудові відносини, то штраф 112 тисяч гривень. Порушень трудового законодавства інспектори виявляють чимало. Нещодавно, до прикладу, зловили місцевого підприємця на тому, що 20 оформленим працівникам він не індексував зарплату. А це 37 тисяч гривень штрафу за кожного. Роботодавцю дали шанс виправитись, втім дещо сплатити до бюджету йому все-таки доведеться. Зважуючи на наші побажання і таку можливість передбачену законодавством, донарахувало ці суми, це близько 20 тисяч вийшло, і штраф лише, а в даному випадку слово лише доречно, 11 тисяч, а не оця от космічна сума, яка вийшла близько 700 тисяч. Наразі перевірки тривають. Завдяки і штрафам, і роз'яснювальній роботі від початку року в місті офіційно оформили 806 працівників. Відповідно, побільшало і сумлінних роботодавців. Таких у 2018-му додалось 167. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.